14-річні хокеїсти Дніпра – срібні призери чемпіонату України. Фінал змагань пройшов у палаці зимніх видів спорту Дніпра. На домашньому льоду команда Валерія Житника розбила галицьких левів і в серії булітів перемогла столичну крижинку. Із хокейними зірками поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 14-річний Максим Жовтяк веде за собою команду на розминку. Хлопець – один з лідерів хокейного клубу «Дніпро». На домашньому чемпіонаті України юний нападник закинув чимало шайб у ворота суперників. У фіналі його команда перемогла столичну крижинку і галицьких левів. Проте вирішальною стала гра з київським «Соколом». Була дуже хороша гра. «Сокол» вийшов настроєн, ми теж боролись до кінця, вийшли на буліт, ну там вже як повезло. Хокей – це командна гра, тут треба діяти завжди сплочено, вместе, і хто більше друг друга розуміє в команді, та команда і виграє. У 6-річному віці Максима до хокейної секції привів дідусь, сам екс-хокеїст. Юнак розповідає, мріє стати профі. Як його хокейний кумир Євген Малкін, що виступає за океаном у команді «Піттсбург Пінгвінс». Для нападаючого треба хороша техніка володіння шайби, скорость і також хороше ігрове мислення, розуміння гри, щоб в будь-якому моменті ситуації швидко прийняти рішення і допомогти команді створити якийсь опасний момент. А ось Гліб Петров не тільки капітан дніпровської команди, а за своїм ігровим аплуа – захисник. Його візитівка – надійність і спокій. За це хлопця визнали найкращим захисником турніру. Неплохо відіграв, благодаря команді. Із-за того, що у нас не було такових зборів перед чемпіонатом, тому що не було зрозуміло, буде він чи ні. Неплохо показали себе. І я теж. На чемпіонаті України дніпровські хокеїсти зіграли 15 матчів. У підсумку здобули срібло, поступившись лише морським вовкам із Одеси. Тож підобічні Валерія Житника перевершили бронзові показники торішнього чемпіонату. Тепер, кажуть, наступна висота – золото. З одної сторони, це успіх. Як би гріх там обіжатися і жалуватися, правильно? Тому що друге місце – друге місце. Ну, були близькі і в першому місці, немножко не вийшло. Тому маємо те, що маємо. Хокейний сезон в Україні вже завершений, проте юні гравці не поспішають на літні канікули. Незабаром хокейний клуб «Дніпро» виступить ще на одному всеукраїнському турнірі. Він пройде в Богуславі наприкінці травня. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».